Премудрість прості, вислухаймося те Євангелія миру сім. Від Матея святе Євангеліє читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його. Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас 7 братів, перший одружився, умер, не маючи потомства, і зостав свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до 7-го. Нарешті після всіх померла жінка, у воскресіння, отже, котрого з 7-х буде вона жінка. Всі бо мали її, Ісусові відповідь сказав їм, помиляється, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресіння не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Слово Боже, яке каже вам? Я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І почувши це, народ здивувався його навчанню. Слава тобі, Господи!